На Дергачівщині працівники поліції оперативно затримали рецидивіста. Протягом години зловмисник скоїв два тяжких злочини, пограбував свою сусідку та напав на жительку селища Солоніцівка. Працівники слідчо-оперативної групи Дергачівського відділу поліції та Солоніцівського відділення поліції відразу виїхали на місце події, провели ретельний огляд та зібрали речові докази. Потерпіла змогла описати прикмети нападника. Завдяки своєчасному зверненню громадян до поліції злочин вдалося розкрити в найкоротший час. Після затримання підозрюваного з'ясувалося, що годину тому він скоїв ще один тяжкий злочин, а саме пограбував 42-річну жінку, відібравши у неї 150 гривень. Злодієм виявився 30-річний місцевий житель, раніше неодноразово судимий за скоєння тяжких злочинів, а саме зґвалтування та грабежі. Слідчим відділом Дергачівського відділу поліції відкриті два кримінальних провадження. Слідство триває. Злочинець затриманий.